понівечені автівки, десятки рятувальників за легендою є й постраждалі. Сьогодні кременчуцьким рятувальникам проводять практичні навчання колеги із Великої Британії. Гарнізон Полтавської області заключив договір про співпрацю із рятувальною організацією Великобританії «Укро» та шотландською рятувальною організацією «Сера». Британські фахівці приїздять до Кременчука вже другий рік поспіль. Вони спеціалізуються на допомозі постраждалим під час автомобільної катастрофи. Ми – рятувальники України. У нас специфіка більш розширена. Ми виїжджаємо на різні надзвичайні ситуації. Це і пожежі, і аварії природного, техногенного характеру, і дорожньо-транспортні пригоди. То у Великій Британії там функції рятувальники більше цільові, і от дані рятувальники, що до нас прибули, вони займаються тільки ліквідацією наслідків дорожньо-транспортних пригод. Сьогодні моделювали ДТП із кузовами старих автомобілів. Окрім практичної частини, іноземні рятувальники проводять і лекції. Ми відвідуємо різні країни і бачимо різні моделі роботи. Сподіваємось, що та модель, яку ми привезли сюди, буде розповсюджуватись по рятувальним станціям України і інших країн. Та окрім досвіду з порятунку постраждалих, британці привезли колегам цінні подарунки. Вони прибули на трьох пожежно-рятувальних автомобілях, які незабаром стануть на чергування до гарнізону Полтавщини. Один з цих автомобілів прибуде іменно до міста Кременчуга, саме до цього підрозділу. Це саме 14-та державна пожежно-рятувальна частина. Вони привезли нам велику кількість гуманітарної допомоги, яка заключається і в одязі, і в спорядженні. Приїхали іноземні фахівці на 5 днів. За цей час вони проведуть навчання із рятувальниками Полтави, Кременчука, Лубен. І наприкінці влаштують змагання. У п'ятницю будуть змагання у Полтаві. Це будуть перші в Україні змагання по витягуванні постраждалих із заблокованих автомобілів. Наразі такі змагання проходитимуть лише у Полтавській області. Та сподіваємось, що це розповсюдиться на всі регіони країни. Навчання продовжаться завтра. Рятувальники будуть розпилювати автомобіль із умовним постраждалим. Ірина Серьогова, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.